Вчора ми спілкувалися про бокс, Ага. і вчора спілкувалися про те, що там дівчата також займаються. Я розказував історію, як на першому тренуванні одна дівчина мені так надавала, що я хотів попросити неї пробачення, не знаю, чи за що. Як ти ставишся до такого терміну, як дівчата та слабкість? Дивись, от в моїй руці зараз знаходиться подушка, якою я люблю бити тих співведучих, які кажуть не те, що мені подобається. Дівчата не слабкі, як то кажуть, пол в народі, не слабка сталь. І зараз я це довела, а Наталочка Чентелян ще й розкаже і покаже. Я тебе трогав. Обмірковую, ретельно дій рішуче. Так звучить основний постулат дзюдоїста. Завзятість, гідність, повага, самоконтроль і сміливість. І не слово про силу чи злість. Історія виникнення дзюдо досить цікава, адже почалося все з 1880-х років. Саме з японця Дзігаро Кано. Дзюдо з японської перекладається як «м'який шлях», японське бойове мистецтво, що насправді виникло на основі джиу-джитсу. Зараз вже всесвітня бронзова призерка з дзюдо Софія згадує, як починався її м'який шлях. Спочатку я прийшла до залу, звичайно, я не розуміла взагалі, що це таке, але через місяць тренувань я зрозуміла, що це моє, та обрала саме дзюдо. Я не можу сказати, що саме правила мені якось допомагають в житті, але я можу точно сказати, що дисципліна мені дуже допомагає як в школі, так і в житті, так і на навколишньому світі. Та впевненість мені дуже допомогла. Займатися цим видом боротьби можна вже з 4 років, розповідає тренер Антон. Якщо в боксі можна там трошки пізніше почати, то дзюдо від 4 до 12 років і саме краще розвиває всі якості. Є основні правила та етика дзюдо-мистецтва. Це початок бою. І половина іпону, тобто перемоги. Ми показали вам найосновніші частини бою. Коли людина приходить вперше на дзюдо, головне – це атмосфера і контакт з тренером. І навіть якщо з першого разу у вас не вийде завалити супротивника, пам'ятайте, в дзюдо важливі не нагороди, а перемога над власними страхами. Наталя Чентелян, Ірина Гойник, «Правда тут лайв». Розпочинала я, не можна мене було зупинити. А ми вам дякуємо ще раз за те, що ви переглянули це відео. Не забуваємо ставити вподобайки, ставити на дзвіночок і писати коментарі, якщо вам це відео сподобалось. А ми будемо і надалі дивувати вас цікавими та актуальними новинами, тому обов'язково будьте нашими друзями. Зустрінемося. We'll be right back.